Як ви бачили, у мене помаранчева така жилеточка, і я вирішила зв'язати чорні рукава. І для цього я обрала пряжу Alize Superlana Maxi. Вона товстенька, тепленька, і гадаю, що рукава будуть з неї виглядати просто чудово. Мені знадобиться 4 моточки. Гачок я взяла 6 мм. Також нам знадобляться маркери, сантиметр, тому що ми будемо міряти. Можемо приступати. Рукав буде виглядати так, але в'язатися він буде впоперек. Тобто тут ми будемо набирати стовпчики, а так будуть йти рядки. Для рукава нам треба довжина окату від шва через все до шва. Я складаю навпіл нашу пройму у жилетці, прикладаю сантиметр і виміряємо. От у мене виходить десь біля 26 сантиметрів. Для початку треба зв'язати зразок, щоб визнати щільність в'язання. У мене виходить, що в 1 сантиметрі 1,2 петля стовпчики. І в рядках це 1,07. Тобто я рахую на 10 сантиметрів, потім вже ділю на 10 і визнаю в 1 сантиметрі. Можна зробити, поміряти більший участочок, наприклад, взяти 15-17 сантиметрів, порахувати рядки і потім поділити шляхом пропорції. Тобто ми рядки повинні поділити на сантиметри. І так, в рядках у мене виходить 1,07. Тепер нам треба довжина рукава. Можна одягти жилеточку і від місця пришивання рукава від плеча поміряти довжину. Моя довжина це 57 сантиметрів. На рукавах буде манжет сантиметрів 6. Це, якщо по щільності в'язання резиночки, то виходить це 6 см, тут 10 стовпчиків буде. Як розрахувати, скільки буде ширина і скільки буде наша висота головки, тобто оката рукава. Резиночка напишемо 6 см. Довжина рукава 57 мінус 6, виходить 51 см, це буде оця наша довжина до резинки 51 см. Як визначити оцей окат і ширину? Окат я не хочу робити, щоб він був як у вточному рукаву. Я хочу його зробити такий, щоб був він як напіврубашечний рукав. Тому можна зробити так, сантиметрів 11. Мені буде цього достатньо. Це центр нашого рукава. Я просто відмічаю 11 сантиметрів. І потім по окату у мене там 25-26 сантиметрів. Я просто прикладаю сантиметр, там, де я 11 відмітила. І ось так от воно буде в такому, така у нас буде лінія. Отак. І це у мене буде вже точка по рукаву. І це виходить у мене 21,5 см. Це виходить 43 см. У нас буде від цієї точки до цієї. І це буде в рядках. Що нам треба зробити? Це 43 см помножити на нашу щільність в'язання по рядкам. Давайте так, 43 множимо на 1,07, виходить 46 рядків. Тобто це у нас буде 46 рядків. Оці прямі участки, вони як підрізи грають роль. Я їх зроблю десь сантиметрів 4-5. Давайте зробимо 5. Наші 5 сантиметрів ми множимо, це в рядках, 5 множимо на 1,07, виходить 5,3. Нам треба, щоб ділилося на 2, я візьму 6 рядків з однієї сторони і 6 рядків з іншої.
Десь приблизно оці 12 рядків, я завжди роблю, скільки у мене тут, стільки виходить від центра тут. Це виходить десь 12 рядків. 11 сантиметрів ми множимо, це вже будуть наші петлі, ми множимо на 1,2. Тобто 11 множимо на 1,2. Це сантиметри, це наша щільність в'язання. 11 на 1,2. Виходить 13. Ну, я буду робити тут додавання, то мені треба, щоб було парне число. Я візьму 12. Мені цього буде достатньо. Тобто 12 петель. Тепер 57 см довжина рукава, мінус 6, виходить 51 см. 51 см ми повинні, це в петлях, і ми повинні помножити на 1,2. 51 множимо на 1,2. Виходить, 61, хай буде 60 петель. Пряжа може потягнутися, тому я трішки округляю для того, щоб було легше рахувати, легше в'язати і не плутатись. 60 петель я беру, мінус наші 12 петель, і оця частина у нас виходить 48 петель. Нагадую, що резиночка, ми туди віддали 10 петель. Загалом у нас виходить 70 петель. Оце все буде 70 петель. Тепер, коли ми будемо в'язати, ми будемо робити такий скос. Це буде часткове в'язання. Тобто ми повинні зробити оцю частину, поділити на декілька частин. Ще нам потрібна отут мірочка по ширині, яку ми повинні зробити. Тут можна взяти сантиметрів 28, тому що це курточка, це буде як курточка, вона не повинна бути там по руці. У мене тут обхват руки 16 сантиметрів. Я дам 12, можна дати, дам, щоб було 28 сантиметрів. 28 ми множимо на 1,07. Нагадую, що це у нас рядки. Я візьму тут десь 27 сантиметрів. Мені буде цього достатньо, це 10-11 сантиметрів. І помножимо на щільність в'язання нашу, це рядки, то виходить десь 28 рядків. І тепер нам треба розрахувати, скільки нам треба разів зробити тут часткове в'язання і зробити оцей скос. У нас 46 рядків, тут 28. Якщо ми 46 мінус 28, виходить 18 рядків. Ділимо на дві частини 9. Щоб краще, нам треба при частковому в'язанні, треба, щоб число ділилося на 2. Тобто буде, щоб не 9, а ми зробимо 10. І тепер нам треба оцю частину поділити на 5. Тому що 1, 2, 3, 4, тобто на кожну буде 5 разів по 2 рядка. 1, 2, 3, 4, і оце буде 5-та частина. У нас 48 петель. Ми поставимо 10, 10, 10, 10, і тут буде 8. 8 – це до резиночки, плюс 10 петель резиночки. 48 і 10 – 58 петель. Я буду в'язати рукав з іншого кольору, щоб вам на камеру було добре видно. І так, набираємо 58 повітряних петель. Перший рядок робимо повітряну петлю. І зараз ми будемо пров'язувати першу групу з 10 петель. В'яжемо ми сполучними напівстовпчиками з накидом. Робимо накид у другу повітряну петлю, дістаємо петлю на гачок і протягуємо її через 2 петлі. І пров'яжемо так 10 петель.
10. І давайте на 11 ми повісимо маркер. Робимо повітряну петлю, розвертаємось і в'яжемо 10 сполучних напівстовпчиків з накидом. Весь виріб буде зв'язаний таким саме стовпчиком. Останню петлю ми пров'яжемо за задню дольку. Це другий рядочок, робимо повітряно, перевертаємо на іншу сторону. Далі ми будемо в'язати вже іншу групу петель, тобто пров'язати 20 сполучних напівстовпчиків з накидом. Нагадую, що це третій рядок. Тут ми робимо перехід на косичку, тобто на повітряні петлі. Що ми робимо? Ми гачком підхоплюємо 2 дольки, 2 таких перемички, щоб з виворітної сторони у нас було як продовження косички. Далі робимо накид між петлями, прокалуємо гачок в наступну петлю, достали петлю на гачок і протягуємо її через усі петлі на гачку. Це перший стовпчик, другий, третій, четвертий, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. На 11 ми повісимо маркер. Робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону і пров'яжемо 20 сполучних напівстовпчиків з накидом. І це у нас четвертий рядок. Останню петлю ми пров'язуємо за задню напівстіночку. Робимо повітряну петлю, переходимо на 5-й рядок. В 5-му рядку ми додаємо ще 10 петель. Пров'язуємо 20-ту петлю, робимо перехід, це перша, і пров'яжемо ще 9. 1, 2 і так далі. 10 треба зробити. 10 і на 11 повісимо маркер. Шостий рядок. Зробили повітряну петлю, і зараз у нас 6-й рядок, ми пров'яжемо 30 сполучних напівстовпчиків з накидом. Шість рядків ми пров'язали. Якщо ми повернемось до нашого розрахунку, то 6 рядків. З 7-го рядка ми вже будемо починати робити окат рукава. Коли я в'язала свої перші рукава, то я не розраховувала, скільки петель додати. Я просто додавала по 2 петлі. І так, зараз ми будемо починати вже 7-й рядок, зробимо тут додавання і додамо ще 10 петель по скосу рукава. Робимо 3 повітряних петлі. 2 петлі піде нам
рукав і 1 повітряна для переходу на інший рядок. І починаючи з другої, 7-й рядок ми робимо сполучний напівстовпчик. 1, другий. І далі ми продовжуємо в'язати по рукаву, додаємо ще 10 петель. Нагадую, що в'яжемо ми за дальню напівпетлю. Урок по такому стовпчику є на нашому каналі. Тут ми робимо перехід. Десять петель додали, на 11-ту повісимо маркер. Робимо повітряну петлю, перевертаємо і пров'язуємо 42 стовпчика. Дев'ятий рядок ми будемо робити ще додавання. 2 петлі і 1 для переходу на інший рядок. Повертаємо в'язання і пров'язуємо 42 сполучних напівстовпчика з накидом і вже продовжимо в'язання до кінця рядка. Тут ми робимо перехід. Вісім. Це ми вже закінчили наш скос і дійшли до резиночки. Тут на 9-й можемо повісити маркер. І далі у нас залишається 10 петель, це вже починається резинка. Тут можна такі стовпчики зв'язати більш щільніші. Як це зробити? Коли ми вже прокололи гачок в повітряну петлю, підтягніть накид оцей. І вже тоді пров'язуємо стовпчик. І 10-та петля, підтягуємо її і на останню петлю резиночки повісимо маркер, щоб при з'єднанні почати звідси. Далі робимо повітряну петлю, перевертаємо на інший рядочок. І це у нас вже буде 10-й рядок. Робимо 10 сполучних стовпчиків, тобто прокалуємо гачок у перший стовпчик, витягуємо петлю і протягуємо її через петлю на гачку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І далі продовжуємо в'язати всі стовпчики, сполучні напівстовпчики з накидом. Їх повинно бути 52. Одинадцятий рядок робимо додавання 2 петлі, петля підйому і пров'яжемо тепер 54
стовпчики до резинки і 10 резинки. Останню петлю на резинці ми пров'яжемо за 2 стіночки. Ось так. Повітряна петля. Далі в'яжемо 10 сполучних стовпчиків на резинці і 54 петлі до кінця рядка. І далі продовжуємо сполучними напівстовпчиками з накидом. 12-й рядочок ми дов'язуємо. Переходимо на 13-й рядок, робимо 3 повітряних. Це ми робимо додавання для окату рукава. І починаючи з другої повітряної петлі, пров'язуємо 56 напівстовпчиків сполучених з накидом і 10 петель резинки. Ще раз нагадую, що останню петлю на резинці ми пров'язуємо за 2 стіночки. Робимо повітряну петлю, переходимо на 14-й рядок, в'яжемо 10 сполучних стовпчиків і 56 сполучних напівстовпчиків з накидом. Так, ми закінчили 14-й рядок, переходимо на 15-й. Ми робимо ще додавання 2 петлі плюс 1 повітряна для переходу на інший рядок. І в цьому рядку ми вже починаючи з другої повітряної петлі будемо в'язати 58 сполучних напівстовпчиків з накидом плюс 10 петель резиночки. В кінці рядка робимо повітряну петлю, переходимо на 16-й рядок і пров'язуємо 10 сполучних стовпчиків і 58 сполучних напівстовпчиків з накидом. 10 і 58 сполучних напівстовпчиків з накидом. Так, 16-й рядок ми закінчили, переходимо на 17-й, робимо 2 повітряних і повітряну для переходу на інший рядок. І тепер ми пров'язуємо 60 сполучних напівстовпчиків з накидом і 10 сполучних таких напівстовпчиків по рукаву. Так, 17-й рядок закінчили, робимо повітряну петлю, переходимо на 18-й рядок. Ми пров'язуємо 10 сполучних стовпчиків і 60 сполучних напівстовпчиків з накидом, до кінця рядка виходить. Так, 18-й рядок закінчили, робимо повітряну. І тепер ми повинні пров'язати ось цю частину. Вона буде по прямій. Тобто в непарних рядках ми в'яжемо 70 сполучних напівстовпчиків з накидом. Зараз у нас в роботі 70 петель, 60 без резинки плюс 10 резинка. В парних рядках ми в'яжемо 10 сполучних стовпчиків і 60 напівстовпчиків з накидом. І в'язати ми будемо з 19 по 29 ряд включно. Тобто оцих 11 рядків. На 23 рядку повісимо маркер. Ще нагадую, що
по цій частині, де у нас окат рукава, ми в'яжемо останню петлю за задню напівпетлю. Там, де у нас резиночка, там ми в'яжемо за 2 дольки. І так, з 19 по 29 рядок. У мене закінчився моточок. Мені треба приєднати інший. Що я буду робити? Я беру нову ниточку, прокладаю її вздовж в'язання і буду вв'язувати. Зі старого моточка я пров'яжу декілька стовпчиків. Так, у мене ще на один стовпчик вийде. Далі з нового моточка я ниточку підтягую до краю, ось так, щоб вона була ледь помітна. І далі перекручую нову і стару ниточки. Тобто ниточка з попереднього моточка, будемо прокладати її вздовж в'язання, а в'язати будемо вже з нового моточка. Коли пров'язала декілька стовпчиків, можна її підтягнути теж, щоб вона тут не виділялася ніде. І залишаємо її на виворітній стороні. І далі продовжуємо в'язати вже з нового моточка. Кінчики потім можна або обрізати, або заправити з виворітної сторони. Так, закінчуємо 29 рядок, робимо повітряну петлю і переходимо на 30 рядок. В цьому рядку ми вже будемо робити убавки. В'яжемо 10 сполучних стовпчиків. Дев'ять і 10. І далі у нас тут було 60, ми в'яжемо 58 сполучних напівстовпчиків з накидом за задню напівпетлю. І 2 петлі не дов'язуємо, 2 стовпчика. Це у нас вийшло 58 стовпчиків. Робимо повітряну петлю, переходимо на 31 рядок, пров'язуємо 58 і 10 стовпчиків резинкою. Нагадую, що з цієї сторони в непарних рядках резинку ми пров'язуємо сполучними напівстовпчиками з накидом. Так, закінчуємо 31 рядок, робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. І в цьому рядку ми в'яжемо 10 сполучних стовпчиків і вже 56 сполучних напівстовпчиків з накидом. Тобто на 2 менше. 2 петлі ми не дов'язуємо. Так, закінчуємо 32 рядок, закінчили, 2 петлі не дов'язали. Робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. Тепер ми пров'язуємо 33 рядок і робимо 56 і 10 стовпчиків. І так, закінчуємо 33 рядок, робимо повітряну петлю, переходимо на 34 рядок. Тут ми в'яжемо 10 сполучних стовпчиків і вже на 2 петлі менше, тобто в'яжемо 54 сполучних напівстовпчиків з накидом. Так, закінчили ми 34 рядок, робимо повітряну петлю, і тут нам треба пров'язати 54 і плюс 10 сполучних напівстовпчиків з накидом. Так, закінчуємо 35 рядок. Повітряна петля, перевертаємо на іншу сторону.
Тепер нам треба зрозуміти, де ж вже закінчити в'язати резинку. Якщо ми бачимо на цю частину, знаходимо центр. Раз, два, три, раз, два, три. Це наш центр. Якщо ми його проведемо до нашої резиночки, він буде, ось оця петля йде. Як розуміти, де закінчити в'язати резинку? Давайте подивимось. Тут ми відмітили центр. 3 косички, одна центральна. Переводимо її сюди. Дивимось. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І тут повинно бути так. Але нам треба ще рядки, щоб зробити з'єднальний. Тут у нас будуть сходинки, і ми будемо їх з'єднувати. Тобто нам тут треба ще буде пров'язати рядки. Тому на цьому вже ми зараз будемо пров'язувати. І це вже буде останній рядок, в якому ми будемо в'язати резинку. І так, 36 рядок пров'язуємо. 36 рядок ми пров'язуємо 10 петель резинки з сполучними стовпчиками і вже пров'язуємо 52 напівстовпчика сполучних з накидом, тобто 2 петлі ми не дов'язуємо. Десять петель пров'язали, тепер 52 стовпчика ми пров'яжемо, але на 8-й стовпчик ми повісимо маркер. Тобто ми будемо рухатися вже в зворотньому напрямку. Якщо ми тут йшли 10, 10, 10, 8, то тут у нас вже з тієї сторони буде навпаки. Ми 8, 10, 10, 10, 10. 6. 7, 8, повісили маркер. І далі продовжуємо в'язати, не доходячи 2 петлі до кінця. Так, пров'язали. Робимо повітряну петлю і переходимо на 37 ряд. Ми пров'язуємо 44 петлі до маркера. Дов'язали до петлі з маркером. Повітряна петля, тепер ми перевертаємо на іншу сторону. Дивимось. У нас тут було 1, 2, 3, 4, 5, 6 додавань. І повинно бути стільки убавок. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер ми робимо ще наступний рядок. Це у нас вже йде 38-й. І ми його пров'язуємо на 2 петлі не доходячи. Тобто зробили повітряну петлю і пров'язуємо 42 стовпчики. І на 10-й стовпчик ми повісимо маркер. 10. Вішаємо маркер. І пров'яжемо ще, не доходячи 2 петлі. 38 рядок закінчили, повертаємо на іншу сторону. І тепер в 39 рядку ми пров'яжемо 32 стовпчики, тобто до маркера. Дійшли до маркера, робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. І зараз нам треба пров'язати останній раз, де ми будемо робити убавки. Тобто ми будемо пров'язувати, це у нас буде вже 40-й ряд, і ми пров'яжемо 30 сполучних напівстовпчиків з накидом. І на 10-й стовпчик ми повісимо маркер. Робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону, і тепер ми пров'язуємо 20 петель до маркера. Зробили повітряну петлю, переходимо на 42-й рядок, пров'язуємо 20 стовпчиків, на 10-й вішаємо маркер.
42 закінчили, робимо повітряну петлю. 43 і 44 рядки ми пров'яжемо 10 стовпчиків і назад 10. Повітряна петля перевертаємо на іншу сторону. Це вже у нас буде 45 рядок. В цьому рядку ми повинні з'єднати нашу сходинку і пров'язуємо 10 петель, сходинка, 10 петель, сходинка. Тобто сходинка вже входить на наступні 10 петель. Так, 10 стовпчиків пров'язуємо. Робимо перехід на наступні 10 петель. Тобто ми підхоплюємо 2 петлі, накид і пров'язуємо сполучний навпівстовпчик, протягуючи петлі через усі петлі. На цю петлю, що ми зробили, вішаємо маркер. Одна петля, ще 9 пров'яжемо. Так, робимо ще одну сходинку. На неї вішаємо маркер. І так ми пров'яжемо до кінця рядка. Так, ми закінчили. Тепер перевертаємо на лицьову сторону. Як зрозуміти, де лицьова сторона? Там у нас, де йде косичка по резинці. Тому що, якщо ми перевернемо, тут йде не косичка, а нібито виворітні петлі. Тепер нам треба з'єднати 2 сторони. Можемо перевірити, скільки у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і ось 7. Все у нас зійшлося. І так, тепер нам треба з'єднати, що ми робимо. Цю сторону складаємо лицьовою стороною всередину. І тепер будемо з'єднувати. Наша перша петля і ось наша теж перша петля. Ми прокалуємо гачок під першу петлю і сторона, де ми закінчили в'язання, ми беремо за дальню напівпетлю. Ось так. І робимо сполучний стовпчик. Далі, якщо ви пам'ятаєте, ми в'язали за одну напівпетлю на початку роботи повітряних, у нас залишається друга напівпетля. Ми сюди прокалуємо гачок і підхоплюємо уже іншу петлю. І робимо сполучний стовпчик. Беремо наступну. І так будемо з'єднувати, і при цьому ми будемо зміщати маркери. Ну, але якщо ви все правильно порахували і правильно почали, то вони у вас з'єднаються самі. Сполучні стовпчики такі не треба дуже затягувати, щоб вони не стягли скіз рукава. Дійшла до маркера, і я бачу, ось треба з'єднувати, і наступний. У мене все зійшлося, так що маркер вже
будуть не потрібні, якщо ми вже будемо точно йти по петлям. Так, ми пров'язали, тобто з'єднали все. Далі не обрізаємо ниточку, не виворачуємо на іншу сторону, а пройдемось по кату, щоб обрати оці сходинки. Дивимось, можна тут у кожний рядочок ми робимо по сполучному стовпчику. Просто отак от. Тобто у кожен рядок по стовпчику. Ось є такі переходи на інші рядки, і ми в них пров'язуємо. Що робити, якщо у нас сходинка вийшла? Ми робимо накид у петлю і пров'язуємо у петлю. Так. Що зробити, коли ми дійшли до сходинки? Ми пров'яжемо просто стовпчик, напівстовпчик з накидом. Ось так. І далі сполучні стовпчики. Тут до рядка дійшли. Дуже не затягуйте, щоб воно не стягувало. Ось так ми обв'язали, і у нас ми зрівняли всі наші сходинки. І тепер закінчуємо, тобто ми з'єднуємо наше коло. Тут же нам треба голка. І продіваємо. З'єднали. І тепер ховаємо кінчик. І спочатку на манжеті ми теж сховаємо кінчик. Все, ми закінчили, тепер вивертаємо на лицьову сторону. Ось таке у нас з'єднання вийшло, і ось такий рукавчик. Якщо ви хочете поставити її на подкладку, це ж таке можливо. Коли воно в розвернутому вигляді, ви можете його покласти. По краям не давайте там мало, додайте там пару сантиметрів по краям, тому що виріб тягнеться. Чому краще поставити на подкладку? Тому що лікті не так будуть витягуватися. І сантиметр додати зверху, ну а тут можна просто на рівні з манжетом, тому що ви підвернете і пришиєте десь в цьому районі. І як ви бачите, що шва тут не видно. Як вшити рукав? Ми відзначаємо центр, і цей центр прикладаємо з внутрішньої сторони до плеча. І з цієї сторони можна закріпити або булавочкою, або голочкою. Ось так. Далі ми прикладаємо шов до шва. І далі вже дивимось, викладується наш рукав. І пришиваємо його ближче до шва, тоді він не буде у вас вилазити. Ну що, залишилось вшити рукав. Ну а тепер подивимось, як він буде виглядати. Він ще потягнеться,
Ось так. Так що, гадаю, що у вас все вийде. Якщо відео було вам корисним, цікавим, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!